На волонтерському складі Тамара Яніна перебирає речі, які днями направить як допомогу сім'ям загиблих захисників. Поки що більшість азовських родин, тому що я перебуваю сама в патронатній групі загиблих родин, я там час від часу пишу повідомлення, що ми можемо допомогти, підтримати, закрити потреби. Будь ласка, пишіть мені, звертайтеся до мене. Все нове, чи це побутова техніка, чи це дивани, чи тим більше одяг. Я би хотіла, щоб вони мали все саме як найкраще. У свої 33 Тамара – вдова. Її чоловік Олексій Янін загинув в ніч на 7 квітня. У складі Азову він захищав Маріуполь. Тамара розповідає, Олексій родом із Запоріжжя, і війна розпочалась для нього не зараз, а ще 8 років тому, коли пішов на фронт добровольцем. Коли ти чуєш фразу в телефоні, що ваш чоловік Янін Олексій Євгенович загинув, ти не віриш. Цього не може бути, він має вернутися, він завжди вертався. Це якась помилка. Коли ти чуєш, що є 100% підтвердження командиру, ти запитуєш, а тіло є? Це саме, це друге, ти хочеш поховати. Четвертий місяць пішов, тіла нема. І ти всі ці дні все одно до кінця на 100% не віриш. Ти думаєш, Боже, я така зрадниця, мабуть, я якісь документи оформлюю, я тут плачу, а може він живий, а може він врятувався? Тобі ніхто не позвонить, тобі ніхто не напише. І всі тепер рішення за вашу сім'ю приймаєш ти сама. І автоматично в голові думаєш, так, а як би Льоша подумав, а як би ми з ним, а якби він, а що би він сказав? Ну, треба ж якось рахуватися з його думкою. Він ніби його немає, але він ніби є. Саме в пам'ять про чоловіка Тамара й вирішила займатися допомогою сім'ям загиблих героїв. І дай Боже, щоб нас розуміла якомога менша кількість людей, тому що тільки той, хто цю втрату проживає на собі, може з тобою поговорити і тебе почути і послухати. Я в своїй хаті, я не втратила якусь частину свого життя, хоча я втратила дорогу для мене людину. Але я маю де жити. А вони не мають зовсім, вони нічого не мають. Вони виїжджали, наприклад, ті, хто з Маріуполя, з твердою впевненістю в тому, що я через 2 тижні вернусь. Як казала одна з нас, я відкриваю карту України, і мені байдуже, куди я поїду, бо мене нічого ніде не тримає, мене ніхто ніде не чекає, і я, ну, мені, по суті, немає різниці. Куди, де приймуть, там туди поїду. Людей, які пропонують допомогу, багато, каже Тамара. Є серед них й чимало тих, хто, допомагаючи іншим, також переживає власну втрату. І оці всі дівчата, які зараз пакують ці всі коробки, це вдови і сестри загиблих азовців, які також хочуть комусь допомогти. Вона сама має свою втрату, вона завела дитину в садочок і приходить сюди, Тамара, давай щось зробити. А ще Тамара Яніна – колекціонерка українського народного вбрання. У неї десятки старовин українських вишиванок з різних регіонів. Саме в них одягали моделей проєкту «Нескорені». Нині на це немає часу, бо під її опікою вже 16 родин, розповідає Тамара. А ще каже, впевнена, її чоловік нею пишався б. Йому би точно не було за мене соромно, і він би, мабуть, навіть і своїм друзям розповідав про мене. Він такий був, не ділився дуже ні зі мною про свої військові справи, ні з друзями про сімейні. Але про це би точно розповідав, тому що він розповідав про проєкт «Нескорені», перебуваючи в підвалах Маріуполя, показував фотографії тим своїм хлопцям, з якими вони були. Тільки завдяки моєму чоловікові я цим і займаюся. Надія Куриляк, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.